Моє вітання, це проект «Тема дня» на першому міському телеканалі. Говоримо про головні події нашого міста і ті події, які ми висвітлюємо у випуску наших новин. Сьогодні п'ятниця, сьогодні вихідний день, і тему нашого обговорення ми вирішили зробити такою позитивною, спортивною. Сьогодні ми поговоримо про такий новий вид спорту, вуличного спорту, новий вид спорту для Кривого Рогу, який має назву «Стріт Воркаут». Що це таке, де і хто їм займається, ми пропонуємо вам на початку нашої програми подивитися у сюжеті наших кореспондентів. Увага на екран. Показують інгульчани на змаганні зі стріт-воркауту. Дехто зовсім нещодавно приєднався до цього вуличного спорту, а хтось же може сміливо називати себе профі. Як от Максим. Хлопець каже, має чимало нагород. Хоча у воркаут поринув лише 5 років тому. Я займав у 2017-2018 році призові місця на Кубки правди. Був учасником в Павлограді на місцевих соревнованнях. Ну і у нас займав теж призові місця в прошлому, позапрошлих годах. Стріт-воркаут – фізично важкий вид спорту. Та незважаючи на це, серед учасників бачимо і дівчат. Для дівчатки, звісно, це складно стояти планки, це дуже важке упражнення. Я раніше була, взагалі, ну, то есть фізпідготовка була ноль, але коли я почала займатися, я стала намного сильніше і з'явилось много сил на все остальное. Всього було 4 категорії, і в кожній – по переможцю. Найкращих обирали троє суддів. За виступами спортсменів вони стежили дуже пильно. Внимание – это, то есть, сложность элемента, его качество, то есть, там, ровно или неровно, то есть, как долго он его держит, фиксирует ли. Потом Женя будет обращать внимание на динамические, то есть, как чисто человек там упал, не упал. На думку організаторів, ці змагання мають стимулювати молодь не витріщатись у гаджети, а займатися спортом. І такі заходи – дуже гарна нагода. Очень би хотілося, щоб даний вид, уличний вид стріт-воркаут, був популярен серед молоді, серед дітей, як альтернатива комп'ютерним іграм і всім негативним проявленням. Тому це модно, це популярно, це доступно. Стріт-воркаут не лише довів, що інгульчани можуть сміливо претендувати на звання спортивного серця Кривбасу, а й зарядив глядачів гарним настроєм, як мінімум, на тиждень вперед. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський. Ну що ж, а тепер будемо обговорювати цю ситуацію, цю новину і цю подію в нашій студії. Організатор змагань, заступник голови Інгулецької райради Сергій Жеребілов на студії. Моє вітання вам. Добрий день. І Іван Демченко займається воркаутом вчора і до того, як вчора отримав теж нагороди. Моє вітання. Ну і, звісно ж, оплески, так, без оплесків у студії за те, що ти робиш, ну, дійсно вражаюча справа. Молоді, цікаві такі моменти. Я хочу почати з питання, що таке стріт-воркаут? Дивиться нас багато людей, деякі вже такі не встигають за новомодними видами спорту, які з'являються там воркаут, кросфіт. Тобто люди цікавляться цим спортом, але до кінця зрозуміти, що це таке і чим це відрізняється від звичайних турників, які були ще за радянських часів майже на будь-якій спортивній площадці, ніхто не розуміє. Отже, пане Сергій, що це таке? Ну, ви знаєте, мабуть, все нове – це добре забите старе. І як-то в були времена, дійсно, це було модно, це було популярно. В кожному дворі знаходились турніки, брусья. І навіть в своє время були нормативи ГТО введені. Потім був якийсь определенний момент спаду, мабуть, інтересу до даному виду. А вже, мабуть, з 2000-х років, когда начали появляться соцсети, когда интернет, соцсообщества какие-то, тогда оно приобрело, ну, новую популярность. Ребята начали тренироваться, используя видео, которые были в свободном доступе, мастер-классы какие-то брать и так далее.
В свое время мы еще в 2011 году первый раз пробовали провести подобные мероприятия на жилмассиве ЮГОКа во дворе дома Южный 10. И тогда приезжал к нам один из основоположников воркаута на Украине, Иван Казачок, известный парень, который вот недавно, кстати, брал участие в шоу талантов на Украине, дошли до финала ребята. Я помню, как это было интересно, молодежи какое-то вызвало резонанс, сколько детей приехало для того, чтобы с ним пообщаться. Ну и с того времени как-то родилась идея проведения подобных мероприятий, как-то возможности их организации на территории нашего района. Наскільки важливо це для Інгулецького району? Ми ж розуміємо, що Інгулецький район складається з двох таких великих частин. ЮГОК – майже частина Кривого Рогу, Інгулець. Не майже частина Кривого Рогу, тобто територіально так, але це як маленьке місто зі своїми правилами, зі своїми традиціями і тому подібне. Ви знаєте, я глибоко убежден в тому, що любые соревнования, любые, всевозможные, должны проводиться на території нашого города, нашого району. Тому що, ну, во-первых, дома і родні стіни допомагають, а во-вторых, от в своє время мы возродили некие турниры, которые были забыты, там, и 15, и 20 лет не проводились. Почему? Тренер, ведя в отделении той же спортивной школы, там, какой-то вид спорта, выезжая на соревнования в другие города, берет с собой, ну, лучших детей или те, которые имеют возможность поехать. А когда мы дома проводим такие соревнования, когда мы дома проводим турниры, всевозможные мероприятия подобного рода, тогда имеют возможность все дети, проживающие на этой территории, получить спортивную практику, опыт и так далее. Я так розумію, що для такого сучасного виду спорту, стріт-воркаут, потрібні сучасне обладнання. Хочу про це запитати, про те, що є на території району, тому що я так розумію, що в принципі і можна, пан Іван може підтвердити, що в принципі і можна на звичайних шкільних турніках, які такі бувають іноді зогнуті посередині, але краще все ж таки робити це на стандартизованій якійсь, на стандартизованому майданчику, де і висота, і ширина, і все інше відповідають нормам. Чи є такі майданчики у вас, і це вже справа саме районної влади за цим спостерігати? Ну, ми не сразу у нас вийшло, ну от, якщо брати жилмасів Інгулець, у нас на території жилмасіву Інгулець, благодаря и участию Ингулецкого комбината, и поддержке генерального директора, мы в прошлом году уже третий подобный установили, профессиональный. Понимаете, могут быть, вы правильно говорите, турники и брусья, но все-таки хотелось бы площадки современные, на которых можно показывать комплекс упражнений, те, которые ребята сегодня могут демонстрировать там, во фристайле. И сегодня на территории района у нас есть такие площадки, потому мы и проводим вот такой вот. Сколько людей занимается на таком уровне, как Ваня, этим спортом? У районе, на Ингульце, давайте. Мы постепенно шли к тому, чтобы кубок Ингульца по воркауту сделать открытым. Изначально мы проводили его, скажем так, для своих детей, для своей молодежи. Вчера мы смотрели, что количество участников все больше и больше. Вот они сегодня подтягивают молодежь, тренируют их, подсказывают им. Ну, с каждым годом все больше и больше. Вчера было порядка 50 участников у нас. Поэтому можно говорить о том, что это с каждым годом все популярнее. Тепер, Ваня, до тебе питання. Ну, майже стандартне, яке я ставлю абсолютно всім спортсменам. Цікаво, коли був той момент, коли стало цікаво, коли ти не просто підтягувався на турніку 10 разів, а вирішив зробити більш майстерні справи? Ну, почалось все в 2014 году. Я просто проходив мимо турніків, вижу, парні займаються. Подошел, познайомився і затягнуло, почав займатися. Можна займатися на будь-яких турніках, да, виконувати елементи. Ну, коли это все развивается и строятся площадки на оборудованных площадках. Расширяется спектр элементов, которые можно делать и лучше. Тут таке цікаве питання. Ми дуже багато спілкувалися у студії з професійними спортсменами, які, відповідно, всі абсолютно займаються там у дитячо-юнацьких спортивних школах нашого міста та інших об'єктах, які є у Кривому Розі. Але є одна відмінність. Перше, стріт-воркаут, у цьому слові стріт, а у будь-якому вуличному виду спорту, ну, практично завжди нема якогось гуру, якогось тренера. Ви всі ваші ті
моменти, які ви показуєте, які ви вивчаєте. Я так розумію, все це ви знаходите десь на Ютубі, дивитесь, як це правильно зробити, і потім повторюєте, правий я чи ні, і як ви тренуєте самі себе? Так, це так частично. І ще у мене є два куміра, я по їм рівняюсь теж. Це український гімнаст Олег Верняєв і еквілібрист Павел Станкевич. Скільки тут саме еквілібріуму і гімнастики у цьому виді спорту? Не поняв вопрос. Я маю на увазі, дивіться, ну, хтось сприймає воркаут просто як спорт на турніках. Насправді там додається дуже багато акробатики, наприклад, якою займаються у Кривому Розі, у нас є секція. Тобто, як багато там не тільки підтягувань, як багато там таких елементів, які відповідають саме такому виду спорту, як акробатика? Много елементов. Вообще, большинство елементов в стрит-воркаут прийшло із гімнастики. Когда это стало популярно, все начинали делать солнышко, луну на турнике, а это элементы из гимнастики. Потом стойка на руках, и сейчас уже более такой паркур со стрит-воркаутом. Найскладнейший элемент, який зараз вдається тобі, як він має назву і в чому його складність? Ну, думаю, горизонт на одной жерді. Як це виглядає? Якщо описати, розумію, що зараз ми показали. Начало сюжету було якраз. Горизонтальне положення. Руки на одной, ну, как брусья, только на одну брусину ставишь. І горизонтальне положення, не касаясь пола ногами. Добре, розкажи про нагороди, які знаходяться поруч з тобою, що це таке і де отримав? Это вот третій кубок Інгульця вчора виграв. Переможець, да, я так розумію, цього кубку? Номінація фристайл, это фристайл как раз таки, это номінація, в которой, я считаю, самая зрелищная, потому что там как можно раз таки... Можно все, что завгодно. Да, это... Аби эти, вразити глядача. Да, глядачі. Элементы. Есть база, номінація, рекорды, ну там просто отжимаются, кто больше. А это, я считаю, да, самая зрелищная Другий кубок? Это кубок за... Победу в Кубке правди, городские соревнования, первое место. Як, до речі, якщо оцінити на теренах України Кривий Ріг, наскільки потужний у цьому виді спорту? До обох наших гостей запитань. Ну, хороший уровень у нас, я можу сказати. Хороший. Сергій, що це? Я скажу, що на фоні Кривого Рога Інгулецький район заметно виділяється. От. Да, потому что мы, кстати, когда проводили, ну, там тоже можно смотреть по результатам. Третий кубок, когда они первый раз, ребята, участвовали. Сейчас показатели в той же базе в два раза больше превышают, чем три года назад. Поэтому они развиваются, растут. И сейчас приезжают на городские соревнования, на Кубок правды. И большую часть призов забирают, увозят обратно домой, в Інгулецький район. Ми тут запитували, я хочу у студії запитати. Дивіться, я не знаю, як так виходить в житті. Ми сьогодні все ж таки п'ятниця, говоримо на легкі такі теми відпочинку. Буває такий відпочинок, буває інший відпочинок. Мені зараз важко сказати, якого відпочинку більше спортивного, аніж шашликів і всього, що з ними пов'язано. Але справа в тому, що біля турніків, які знаходяться на територіях шкіл, завжди, ну я не розумію, що так виходить, але завжди знаходяться місця, де приходять люди після якогось супермаркету, куди вони знаходять, купують там пиво, приходять з тим пивом, сидять і п'ють. І часто, певно, і ви були в таких ситуаціях, коли бачать ваші, ну скажімо так, для них це майже виступи. Як реагують люди на це, що вам кажуть, і як ви вважаєте, чи можна ось таким прикладом, як у вас, зробити так, щоб людина йшла не до супермаркету за пивом, а прямо до вас займатися на турніках? Я думаю, в будь-якому возрасті можна змінити точку зрення і почати мінятися і робити щось. Зустрічалися з такими людьми? Було? Да, було, звісно. Як реагують? Хвалят, вспоминают, рассказывают, что они тоже так делают. Згадывают. Да. Я завжди... Люди, дуже багато зараз людей. От коли я був молодий... І... Вспоминают и грустят о утрачених возможностях. Скажіть мені, найстарший спортсмен, хто займається, от кого ви бачили на, цих, ну, на цьому новому обладнанні, яке з'явилося на Інгульці? Який вік? Ну, у нас вчора виступав один молодий чоловік, 31 год йому був. Він виступав в категорії 18+, з утяжеленням 16 кг.
Он тренер нашей спортивной школы, на своем личном примере показывает примеры. И поэтому и 30-летние парни есть, и старшие иногда приходят. Ну, понятно, молодежь все-таки за ней не угнаться. Ну, я ще знаю, що за вами не здогнатися, тому що Сергій Жеребіло постійно займається темою спорту. Скажемо так, у гарному сенсі слова, для вас це така, ну, прямо пікова тема, за яку ви переймаєтесь у районі, і не тільки воркаути, ще й інші види спорту. Я хотів би продовжити, що настільки вас зацікавив воркаут, що ви хочете, щоб ви вже зробили цю таку майже магічну річ, що тепер майданчик для воркауту може з'явитися де завгодно, абсолютно навіть там, де його і ніхто й не думав встановлювати. Що це за майданчик і де він може з'явитися? У нас хороша команда, хороший колектив, у нас хороший спорткомитет районный, и председатель, и учителя физвоспитания, и тренера спортивной школы. Поэтому у нас действительно очень хороший коллектив и очень хорошие предпосылки для создания вот благоприятных условий для развития спорта. И я хочу сказать, что мы действительно в прошлом году участвовали в социальной программе «Громадский бюджет» в городе Кривом Роге и выиграли в прошлом году грант на выиграли грант на приобретение мобильной площадки для стрит-воркаута. Сегодня она уже приобретена. Тобто її можна поставити де завгодно. Я знаю, що вона складається там до розмірів невеличкої сумки. Совершенно верно. Стойки розбираються, наслажуються. Сейчас ми шьемо спеціальні чехли, щоб команда ребят із 8 чоловік могла взяти 4 сумочки таких, винести і на будь-якій площаді провести соревнования. Вот, кстати, 8 сентября на День фізкультури і спорту на центральній площаді жилмасиву Інгульця ми будемо її презентувати. Це 100% професійне обладнання, про яке ви кажете? Це нічого не саморобне, так? Ні, це не самодільне, тому що, розумієте, можна, звісно, і в гаражі сварити, там, турніки, брусья, але нужно и сертификат соответствующего качества, и выставки СЕС и так далее. Поэтому ну, они должны быть проверены, прочные, устойчивые. Как вы плануете використовувати это обладнання? Тобто, где и для кого? Для выступов обов'язково хлопцев, как демонстрацию того, чем можно навчатися? Ну, во-первых, да, конечно, как демонстрацию для вовлечения, завлечения как можно больших масс молодежи и детей. В моей жизни был опыт такой, когда я еще в молодости работал, был студентом и работал вожатым в детском оздоровительном лагере. Было такое правило. Мы всегда просыпались утречком, бежали на зарядку, и перед тем, как идти в столовую, мы обязательно заходили на турники, на брусья. И для всех ребят, кто мог там один-два раза, кто больше, мы обязательная программа была девочкам пресс, турничок для ребят и так далее. Вот буквально недавно был случай, когда уже взрослый, молодой человек встретил меня и говорит: «Вы знаете, вы помните меня?» Я говорю: «Помню, но не совсем». Он говорит: «А я стал чемпионом мира по пауэрлифтингу». Говорит: «И когда выступал…» Ваш выхованец. Да, совершенно верно. Говорит: «Когда выступал, говорит, вспоминал вас, потому что после ваших турников и брусьев мы потом приехали домой из лагеря, начали в зале профессионально заниматься, вот дошел до таких высот». Ну що ж, я вам вдячний за те, що знайшли час приїхати до нас у вихідний день з найвіддаленішого району нашого міста. Говорили ми сьогодні про змагання зі стріт-воркауту. Заступник голови Інгулецької райради Сергій Жеребіло був на студії, організатор змагань. І Іван Демченко, чемпіон, я не знаю, як називати, майстер своєї справи. Вдячні вам за ваші думки. Я дуже сподіваюсь, що прямо всередині такої довгої верениці вихідних днів, які відбуваються зараз в Україні, ми так трішечки зможемо відволікти людей від поганого, а навчимо їх доброму. Дякую вам, займайтеся спортом ви. І ви, звісно ж, ну і наприкінці послухаємо, що на тему нашої програми думають мешканці Кривого Рогу. Увага на екран. Я вважаю, що спортивні змагання доречно проводити не тільки в свята, але й в інші будь-які дні, тому що спорт треба розвивати в Україні і в Кривому Розі, як в нашому місці. І тому я за. Дуже прикольно. Я думаю, да. Ну, це для дітей. Хороше времяпрепровождення, чому б і ні. Ну, мне кажется, что да, потому что это очень классно, это сплочает молодежь, это какой-то
общий интерес. И также дает младшему поколению, ну, показательно, чтобы все занимались спортом.